Вітаю усіх, хто до нас приєднався. В ефірі телеканалу ЮА «Тернопіль новини». У студії Богдана Сарабун. Дивіться у випуску. Пляма від дизельного палива утворилася на Тернопільському ставі біля водно-спортивної бази. Офіційні теледебати кандидатів у президенти України мають відбутися в студії «Суспільного мовника». 200 тисяч гривень просить стягнути зі свого нападника колишній депутат Тернопільської міськради Ігор Турський. Алею пам'яті уродженців з Баращини, які загинули під час Революції Гідності та війни на сході України, сьогодні відкрили у Збаражі. На Тернопільському ставі біля водно-спортивної бази утворилася пляма від дизельного палива. Забруднення сьогодні побачив директор бази Олексій Нижегородов. Він повідомив про це в обласну держекоінспекцію і Тернопільське управління житлово-комунального господарства. На місці події була наша кореспондентка Соломія Струс. Це труба каналізаційного зливу, яка виходить у Тернопільський став. Через неї із дощовою водою залишки нафтопродуктів потрапляють у водойму, розповідає Олексій Нижегородов, який помітив пляму на ставі. Сьогодні десь в годині в 10-11 ранку вже потужний дощ пішов. Отут в районі труби лівньової з'явилась пляма на воді. Видно, що це нафтопродукти, характерним запахом. Таке вже спостерігалось не раз. Минулому році, десь в травні місяці, вже тут і комісія була, і міської ради, і екології. Навіть були правоохоронні органи. На цій території є відстійник, куди стікають каналізаційні води. Він має затримувати забруднення. За словами начальника управління житлово-комунального господарства Тернополя Олега Соколовського, він працює. Забруднення оглядають працівники Держекоінспекції. Беруть проби води, щоб лабораторно підтвердити, що плівка на воді – це залишки нафтопродуктів. Тепер намагаються знайти джерело забруднення. От, просто видно. Разом з інспекторами приходимо на територію ОСББ на Білецькій, 53. На місці нікого немає. Ми подивилися на Тернопільський став, подивилися, яка то пленочка. Це не є якийсь мазут чи ще щось таке. Бачимо, що це просто нафтопродукти, типу, може, бензин, соляра. По слідах дощівка, не дощівка, поверху течуть дощові води. Ми подивилися, зайшли в будиночок з гаражами. Як повідомив начальник Держекоінспекції області Едуард Ференц, суттєвої шкоди навколишньому середовищу пляма такого розміру не завдасть. Сліди від дизельного палива помітили біля автомобіля, який припаркований на території ОСББ. Власника на місці не було. На даний час треба встановити власника, будемо ще завтра перевіримо. Можливо, це з гаража, бо зараз не оприділиш, дуже все близько. Ми то все переглянемо ще раз, подивимося. Ну, наймовірніший з всіх можливих випадків саме це, тому що інших ми вже все прослідкували, більше ніяких скидів немає. Соломія Струс, Андрій Прокопів, новини. За словами Олега Соколовського, якщо джерело забруднення не знайдуть, ліквідовувати його будуть за гроші міста. Сума, в яку це обійдеться, поки невідома. За словами директора Тернопільської водоспортивної бази Олексія Нижегородова, торік на початку травня він вперше побачив плями від палива на ставі біля бази. У липні ситуація повторилася. 24 липня 2018 року розпочала роботу комісія за участі фахівців міської ради, Держекоінспекції та Тернопільводоканалу. Вона мала визначити джерело забруднення ставу. 25 липня того ж року нафтова пляма на Тернопільському ставі збільшилася і покрила водне плесо на 60 метрів від берега. Начальник обласного управління Держекоінспекції Едуард Ференц повідомив, що збитки, завдані навколишньому природному середовищу, становили 518 тисяч 890 гривень. 26 липня матеріали направили до управління Нацполіції області. Ймовірним забруднювачем тоді вважали Рівненсько-Тернопільське відділення «Укрзалізниці» і дільницю водопостачання та водовідведення. Там провели позапланову перевірку. 6 серпня 2018-го начальник Держекоінспекції в області Едуард Ференц повідомив, що тернопільська дільниця «Укрзалізниці» до забруднення Тернопільського ставу не причетна.
Ні Порошенко, ні Зеленський не зверталися до ЦВК з проханням змінити правила проведення дебатів. Про це сьогодні сказала голова Центральної виборчої комісії Тетяна Сліпачук. Зауважила, постанова відповідає міжнародним вимогам і змінювати її немає потреби. Чи готові кандидати в президенти до дебатів на Суспільному і за якими принципами вони мають відбутися, з'ясовувала наша колега з Києва Дар'я Коваль. Дебати мають відбуватися в приміщенні Суспільного мовника. Про це йдеться в постанові Центральної виборчої комісії. Учора представник штабу Володимира Зеленського сказав, що штаб звертатиметься до ЦВК з проханням змінити цю постанову, адже в законі про вибори не названо місця. Жодне з штабів не звертався до Центральної виборчої комісії ні в якому вигляді, ні письмово, ні усно. Не було таких звернень. У штабі Зеленського не пояснили, чому передумали звертатися. За словами представника штабу Зеленського Данила Гетманцева, Володимир Зеленський пропонує зустріч 19 квітня в НСК «Олімпійський». Ми відмовилися вже, ні, ми не прийдемо, ми не розуміємо, чому 14-го, чому не 13-го, чому не 12-го, тобто взагалі чому так. Петро Порошенко згоден на стадіон, але 14 квітня, оскільки 19-го, згідно закону, мають відбуватися офіційні дебати на Суспільному. Порошенко зможе прийти 19 квітня і на НСК «Олімпійський», але тільки в той час, в який він буде вільний. Порошенко прийде на дебати 19 квітня, тому що того вимагає закон. В законі не написано приходити на стадіон. Норма закону передбачає участь в дебатах на Суспільному телебаченні. У ЦВК пояснюють, усе, що буде проходити поза студією Суспільного і не за державні гроші, це не дебати, а політична агітація. Змінювати ж свою постанову ЦВК наміру немає. Це проведена їх незаангажованою кампанією. Ми маємо Суспільного мовника, який відповідає за їх проведену і організаційну структуру. Вони мають бути вседоступними. Це означає, що всі телерадіокампанії мають мати доступ до сигналу, за яким проводяться ці теледебати в студії. Далі, вони мають мати чітку структуру. Це означає таймінг. Вступне слово, заключне слово, таймінг на питання та відповідь. Суспільне готове до проведення дебатів, каже продюсер просвітницького напрямку на Суспільному Тетяна Кисельчук. Дороблюємо, власне, моушн дизайн там перероблюємо, думаємо, яких ми експертів запросимо, щоб нас ніхто не звинуватив в тому, що більша частина аудиторії за Порошенка, чи більша аудиторія частина за Зеленського. Потім треба, щоб аудиторія була гендерно рівна. За словами голови правління Національної суспільної телерадіокомпанії Зора Баласань, якщо прийде тільки один кандидат, йому віддадуть ефірний час конкурента. Якщо ж не з'явиться жоден, глядачі побачать на екрані таке. В той час буде бігучий рядок, в якому буде, знов-таки, згідно з цією постановою, прямо такі слова «Перепрошуємо, кандидат такий-то не з'явився на дебат». Дар'я Коваль, Олександр Тимінський, В'ячеслав Машковський. Новини. Другий тур президентських виборів в Україні відбудеться 21 квітня. У списку бюлетенів два кандидати – Петро Порошенко та Володимир Зеленський. 200 тисяч просить стягнути зі свого нападника колишній депутат Тернопільської міськради Ігор Турський. Сьогодні у міськрайонному суді відбулося перше засідання у цій справі. Більше у сюжеті Любові Гадомської. О 12:00 суддя Любомир Базан оголошує про початок судового засідання. Прокурор Ірина Репета зачитує обвинувальний акт. Діючи з особливою зухвалістю, яка виразилася у застосуванні фізичного насильства, маючи при собі заздалегідь заготовлений предмет для нанесення тілесних ушкоджень, схожий на ніж, наніс ним один удар Турському ІВ, який в цей час проходив по вулиці Грушевського в місті Тернополі в ділянку правого стегна, чим спричинив останньому тілесні ушкодження у вигляді поранення м'яких тканин правого стегна по задній поверхні, які за ступенем тяжкості належать до легких тілесних ушкоджень з короткочасним розладом здоров'я. Після нанесення вказаного удару Турському Ладуха з місця вчинення злочину втік. Таким чином Ладуха Станіслав Павлович обвинувачується в вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України «Хуліганство». Прокурор також зачитала позовну заяву Ігоря Турського, у якій той просить стягнути з обвинуваченого на користь міського бюджету кошти, витрачені на його лікування, а це 3 348 гривень. Захисник Ігоря Турського озвучив зустрічну позовну заяву про відшкодування матеріальних та моральних збитків. Потерпілий результативну частину оцінює
свою моральну шкоду, заподіяну йому кримінальним правопорушенням, 200 тисяч гривень, відповідно, а матеріально 1702 гривні 55 копійок. Відповідно, він просить по позовній заяві стягнути на користь Турського Юрія Володимировича і Зладухи Станіслава Павловича 1702 гривні 55 копійок майнової та 200 тисяч гривень моральної шкоди. Далі суд допитав позивача Ігоря Турського. Двічі підряд я був обраний депутатом і в другій каденції через мою принципову позицію рік часу мене не пускали в міську раду. Я вважаю, що це робив міський голова, завозив людей, незрозумілих людей і не тернополян, які не впускали мене виконувати мій обов'язок депутата міської ради. Нас позбавили депутатів, мене і моїх двох колег позбавили депутатства. І буквально за місяць часу стався цей напад. Суд також допитав свідка Івана Сорокаліта. За його словами, він був поруч, коли поранили Ігоря Турського. На мою думку, зухвалий спланований напад. Обвинувачений свою провину визнав лише частково. Його адвокат Сергій Чернов від коментарів відмовився. Наступне судове засідання призначили на 2 травня. Любов Гадомська, Юрій Багрій, новини. Напад на Ігоря Турського стався 22 лютого 2018 року о 16:30 в центрі Тернополя. Екс-депутата поранили ножем у ногу. 5 березня, за словами начальника Нацполіції Тернопільщини Олександра Богомола, правоохоронці встановили нападників. 7 березня 28-річний житель Кривого Рогу зізнався у скоєному. 10 листопада минулого року Тернопільський міськрайонний суд обрав для нього запобіжний захід – тримання під вартою та призначив 60 тисяч гривень застави. Підозрюваний вніс заставу та повернувся до Кривого Рогу. Прокурор подав апеляцію. Апеляційний суд збільшив розмір застави для підозрюваного до 140 тисяч гривень. Напад на Ігоря Турського кваліфікували за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України. Хуліганство, вчинене із застосуванням холодної зброї чи іншого предмета, заздалегідь заготовленого для нанесення тілесних ушкоджень, розповів адвокат Ігоря Турського Тарас Боднарчук. Алею пам'яті уродженців з Баращини, які загинули під час Революції Гідності та війни на сході України, сьогодні відкрили у Збаражі. Участь у заході взяли близько 80 осіб. Це сім'ї загиблих, представники обласної та районної держадміністрації, учні та жителі міста. Під час відкриття сім'ї загиблих висадили на алеї 8 дерев. Як це було, бачила Анастасія Чичко. О 14-й годині на території Збаразького замку розпочалося відкриття алеї. Священники відправили молебень за загиблими. Упісля сім'ї загиблих підходять до алеї, щоб висадити дерева. Біля кожного саджанця стоять курсанти Тернопільського коледжу з посиленою військовою підготовкою. Стоять дівчатка і хлопчики, кожен біля свого дерев'ятка, тримають фотографії загиблих наших героїв, і вони будуть допомагати їх садити сім'ям. Дітям потрібно це, вони нас, тим більше найменший 9 клас, потрібно дітям якось привласнювати любов до рідної держави, до рідної землі, патріотичному дусі їх направляти. Біля кожного дерева встановили таблицю з ім'ям загиблого. Дерево в пам'ять про Устима Голоднюка висаджує батько. Я не хочу, щоб в нас гинули люди, в честь яких садять алеї. Але я хочу, щоб ця алея теж була через сотні років. І сюди приходили діти, і вони знали, в чию честь вона посаджена. На сході України загинув житель Збаража Тарас Михальський. Сьогодні дружина його брата згадує, як це було. Його машина БМП було обстріляно, і так весь екіпаж загинув. Дуже довго ми шукали його, не могли повірити. І вже аж в лютому 2015 року були підтверджені аналізи ДНК. Висадка цих деревцят – це дуже така хороша ідея. Це є пам'ять за нашими героями. Біля саджанця в пам'ять про загиблого бійця Сергія Долгіх, його мати. Важливо, буде пам'ятка про мого сина. В Запоріжжі були, ми посадили теж дубки, алея дубків була, було майже з цієї України, що загинули, були батьки, поспілкувалися, було для нас приємно, кожна мама висказалася, бо не кожній людині розказує.
Зініціювала створення алеї пам'яті вдова загиблого бійця Юрія Горайського Наталія. За її словами, висадили 8 дубів в пам'ять про 8 загиблих з Бращан. Ми обрали для висадження дуби такий сорт дуба, таку породу дуба, яка росте в Україні. Так як колись в козацькі часи козакам садили саме дуб. Саджанці нам були привезені з обласного розсадника чи лісництва. От вони надані безкоштовно. Після того, як родини загиблих висадили дерева, тут встановили відповідну таблицю з назвою алеї. Анастасія Чечко, Оксана Галіяш. Новини. З Бараштани 17-річний Назарій Войтович та 19-річний Устим Голоднюк загинули від куль снайпера 20 лютого 2014-го під час Революції Гідності. Ще 6 жителів Збаража загинули у російсько-українській війні на сході України. Серед них 26-річний Андрій Чабан, 34-річний Тарас Михальський, 34-річний Сергій Долгіх, 46-річний Василь Борисевич, 25-річний Володимир Магльона та 38-річний Юрій Горайський. Вареники з картоплею та смаженою капустою наліпили волонтери громадської організації «Бункер С» у Тернополі для українських бійців, які зараз на сході України. За словами голови цієї організації Андрія Крижановського, вареники передадуть на передову в Донецьку та Луганську області. Зараз на кухні роблять вареники 10 волонтерів. За 4 години вони планують зліпити 4 тисячі вареників. Оксана Музика замісила 25 кілограмів тіста. Для ліплення вареників використали 25 кілограмів муки, з них більше лотка невеличкого яєць додали. Нічого цього б не було, якби люди не приносили сюди муку, картоплю, яйця, сало, смалець. Це все спільна наша робота. Студентка Ірина Лібич – наймолодша волонтерка. Вареники ліпить з дитинства. Ліпити вареники навчила мене бабуся, і я вирішила, що це просто було б нелогічно, якби її труд отак дурно, марно пропадав. І вирішила, що це стане дуже добрим таким, дуже доброю такою можливістю допомогти комусь, використовуючи свої вміння. Це дуже важливо підтримувати їх, тому що саме завдяки їм ми маємо можливість ходити під мирним небом, ми маємо можливість вчитися і просто жити. Зараз волонтерка Анна Руда варить вареники, пізніше їх залють смальцем і посортують у пластикові відра. Волонтери просять допомогти з продуктами для вареників та з формами для випічки пасок. До свят хочуть відправити військовим великодні кошики. Зараз на даний час потрібні форми для випічки, це під паски, бабки, там яйця, мука, все, що для випічки пасок. На тиждень виготовляємо від 18 до 20 тисяч штук вареників, але на це нам йде балон газу і, відповідно, 100 кілограм муки. Тому ми цього зараз дуже потребуємо, балонів з газом, чи, можливо, хтось хоче приїхати заправити, чи кошти дати, так само борошна для виготовлення вареників. Марія Котенко, Юрій Багрій, новини. Сьогодні, за словами волонтерки Анни Рудої, наліпили 15 6-літрових відер по 200 вареників у кожному. Передадуть їх на схід України у п'ятницю о 14-й годині. Зазначу, громадська організація «Бункер С» почала діяти у листопаді 2014 року. Її заснували волонтери Анна Руда та Андрій Крижановський. З цього часу волонтери збираються раз в 2 тижні, щоб приготувати вареники. Це вся інформація на сьогодні. Більше новин ви можете переглянути на нашій сторінці UA Тернопіль у соцмережі Facebook. Наступний випуск новин дивіться вже завтра о 7:30. Найсвіжішу ранкову інформацію вам розповість моя колега Ірина Терлюк. Я прощаюся з вами і бажаю вам вдалого завершення вечора. Залишайтеся з UA Тернопіль.